На Росію чекають великі наслідки. США, Франція, Німеччина та Британія скоординували зусилля зі стримування РФ. Не прибираєш – будеш платити. У Дніпрі інспектори перевіряють, як підприємці сніг чистять. 130 кілометрів без керманича. Дорогами США вперше в світі проїхалася самокерована фура. Я рада вітати вас на Інтері. Далі говоримо про головні новини станом на 12-ту. Мене звати Ольга Сас. Сьогодні пізно ввечері президент Сполучених Штатів Джо Байден спілкуватиметься телефоном з Володимиром Путіним. Це буде останній контакт лідерів Америки та Росії у цьому році. Як повідомили у Держдепартаменті США, ініціатором розмови був Путін, і Байден відповів згодою на його прохання. А «Голос Америки» напередодні повідомив, що Байден має в планах телефонну розмову із українським колегою Володимиром Зеленським, але дату для цього ще не обрали. Як стримуватимуть РФ, обговорили США, Франція, Німеччина та Велика Британія. Про це йдеться в офіційному повідомленні Державного департаменту США. Відтак, напередодні держсекретар Ентоні Блінкен провів телефонні переговори з главами зовнішньополітичних відомств країн-партнерів. Обговорили можливість продовження координації для стримування будь-якої подальшої агресії Росії проти України та підтвердили існування консенсусу серед союзників та партнерів щодо того, щоб забезпечити масштабні наслідки та серйозні збитки для Росії за подібні дії, йдеться в документі. Український військовий зазнав поранення на передовій. Медики кажуть, його стан середньої тяжкості. За минулу добу на фронті 4 обстріли. Ворог гатив поблизу Новолуганського, Трьохізбинки, Новоселівки та Золотого. Погода на Донбасі теж не полегшує нашим захисникам завдання, тож зустрічати Новий рік вони готуються в умовах заметілі і щоденних обстрілів. Більше розкаже Ігор Лавинок. Передова, заметіль, Новий рік на порозі, і бійці зустрінуть його здебільшого на постах, адже в окопах у свята не до відпочинку й дозвілля. Досвід минулих років підказує, це час, коли слід бути у повній бойовій. Ми змін поки не бачимо, бо я бачу їх по новинах. Це хлопці говорять про анонсоване чергове новорічно-різдвяне перемир'я. Кажуть, в телевізорі воно є, а тут нема. І міномети, і артилерія, і АГС працює. Втім, війна війною, а обід має бути за розкладом, поки інші бійці на бойовому чергуванні. Артур порається на кухні. В салаті капуста, колбаска, отварені яєчки, лук, морковка. Тут і домашні закрутки, і подарунки від волонтерів та рідних. До того ж, і армія не обділяє бійців. В общем, тушоночка у мене тут є в достатку, всього хватає, ананасики. Тим часом вже готовий м'ясний супчик. Кулінарія для Артура – улюблена справа. До війська навіть вчився на кухаря. Але проте спочатку не зізнавався хлопцям. Хотів воювати в окопах разом з усіма. Та побратими упросили його бути біля плити і не прогадали. Я можу все зробити тут, як вдома, і насолоджуватися цим. В раціоні йдуть всякі крупи всячески. Це гречка, горох, крупа із ячневої. Це Артур розповідає про затверджений солдатський раціон. Харчів задосить, м'ясо, риба, навіть червона. Проте хлопчина каже, на те він і кухар, аби із цих продуктів зробити ще й кулінарні шедеври. Це олів'є, шубка, крилишки планували, ну і плюс ще шашлички, бо це я сам хочу. У нас вистачає м'яса. Тим часом до кухні підтягуються бійці. Хтось жартома, хтось цілком серйозно. Каже, від цього місця залежить обороноздатність країни. Ситий боєць – добрий воїн. Все вкусно, як вдома. Артур каже, зараз більше на кухні, але нерідко буває, кидаєш миски з сковорідки, схопив автомат і бігом в окопи. Така робота військового кухаря, який за сумісництвом ще й непоганий гранатометник. Якщо бойова тривога буде, я знаю всі свої розпорядки. З Луганщини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Український уряд відреагував на трагедію, що сталася напередодні на Прикарпатті. Під час пожежі у Косівській районній лікарні, нагадаю, троє людей загинуло і ще стільки ж отримали серйозні опіки. Міністерство внутрішніх справ анонсувало велику протипожежну перевірку усіх районних лікарень країни.
Прийнято рішення повністю зробити облік і наявність відповідних протипожежних засобів в реанімаційних відділеннях районних лікарень по всій країні, позачергово перевірити, провести роз'яснювальну роботу, яка проводиться паралельно МОЗ і Державної служби надзвичайних ситуацій, відповідно, щоб не допустити таких подій в наступному. Пожежа сталася через те, що в реанімаційному відділенні спалахнула киснева система. Є версія, що один з медпрацівників запалив у палаті свічку, але поки що вона офіційно не підтверджена. Перші деталі розслідування інциденту в сюжеті Жанни Дучак. Пожежа почалася в реанімації. Першим зайнялося медобладнання, далі постіль. І за лічені хвилини палало все. В цей час у палаті було 7 ковідних хворих і 5 медиків. З першого поверху виходив густий чорний дим. Спостерігалась паніка у медперсоналу, був відкритий вогонь. 3 медпрацівники зазнали опіків, їх усіх ушпитали. У найтяжчому критичному стані медсестра. Жінці 46 років і лікарі не дають жодних прогнозів. Ще одна медсестра теж у тяжкому стані. В неї опіки більшої частини тіла. Санавіація її доправила до Києва. Найважче – молодша медична медсестра. Жінка отримала опік 90% поверхні тіла і шок 3-го ступеня. З-поміж усіх потерпілих найменше постраждав лікар-реаніматолог. Лікар був в свідомості, але точних обставин травми сказати вони теж не можуть, тому що це і шоковий стан. Тепер щодо пацієнтів. Трьох із реанімації винесли рятувальники. Та з вогню врятувалися не всі. Один із пацієнтів, 80-річний чоловік, помер не від вогню, а від ковіду за кілька хвилин до спалаху. І саме з його смертю пов'язують виникнення пожежі. Бо за однією з версій займання спричинила свічка, яку медики за традицією начебто поставили в палаті за його упокій. Зараз вже є інформація слідства. Це несправність комунікацій, які підводили кисень до палат. І ще один фактор, тобто ми знаємо, є прикутник, тобто є джерело запалювання, є окислювач. В даному випадку кисень був окислювачем матеріалом, який горів. І джерелом запалювання стало, це по інформації свідків, стала запалена свічка, ритуальна свічка. Над помершим. Персонал лікарні традиції запалювання свічки за померлими заперечує. Вони були дуже грамотні, вони не молоді, що там щось не знали чи що. Вони були дуже грамотні. Я не думаю, що вони це зробили. Є така ситуація, що коли помирає людина, її зразу запалюють у лікарні свічку. Тобто привозять ширму і запалюють свічку. Це нікому не секрет, це в нас відбувається у всіх навколишніх, я думаю, лікарнях. Косівська лікарня наразі працює в штатному режимі. Проте пожежа пошкодила трубу теплотраси, тож один із корпусів залишився без опалення. Прорвало трубу, ми готові ліквідувати, але поки що слідчі органи нам не дозволяють. Цей корпус повністю ми перевели, кого відпустили додому, кого перевели у сусідній корпус. За фактом пожежі в лікарні поліція відкрила кримінальне провадження. А 30 грудня на Прикарпатті оголосили днем жалоби. Жанна Дучак, Зіноя Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Якщо не стало відомо, кількість жертв пожежі у Косівській лікарні зросла. Лікарям не вдалося врятувати життя 46-річної медсестри. Вона отримала опіки 90% шкіри. Травми виявилися надто серйозними і несумісними з життям. Снігопад і далі випробовує українців. У східних та південних областях без світла більше як 150 сіл та містечок, на трасах десятки аварій. Найгірша ситуація нині на Харківщині, бо саме туди перемістився сніговий циклон. Сам обласний центр замело, автомобілісти скупили всі лопати в магазинах. Про екстремальну зиму в Харкові розкаже Світлана Шекера. Ситуація на трасах вкрай складна. В області багато аварій. У Петріні ДТП загинула 6-місячна дівчинка. Її перевозили без автокрісла. Рятувальники працюють цілодобово, бо на дорогах місцями півметрові перемети. Тож витягати зі снігу доводиться і легковики, і шкільний автобус, і карети швидкої. А одну хвору жінку доправляли у лікарню. Безпосередньо на пожежному автомобілі. У місто заборонений в'їзд вантажівок. Ті ж фури, які залишилися, заледве їздили дорогами. Постійно буксували, особливо на підйомах. Вантажний автомобіль, який перевозив кисень для потреб лікарні, також застряв у снігу. Рятувальники приїздили до місця виклику і за допомогою тросу витягли вантажний автомобіль з снігового замету. На дороги Харкова виїхала вся прибиральна техніка міста.
уже висипали на дороги 900 тонн солі і понад 1000 тонн піску. В основная сложность, что объем снега очень большой, и он шел не прекращаясь, и большая минусовая температура. Посыпочные материалы работают не так хорошо, как хотелось бы, скажем так. Пересуватися містом досі складно. Тяжело. Ну, снег. Как вам снег, пацаны? Отлично. Это просто ужас. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал Інтер, Харків. Не хочеш прибирати сніг, плати штраф. У Дніпрі після снігопаду на вулиці міста вийшли інспектори. Перевіряють, чи чистять підприємці прилеглу до своїх магазинів територію. Наша Олена Мандалюк поїхала з ними перевірити чистоту вулиць. Напередодні місто накрили рекордні опади. За добу більше як пів метра снігу. Автошляхи розчищала спецтехніка, а от пішоходам було не переливки. Ужасно, не чиститься нічого, а якщо чиститься, то частично і не всі вулиці. Я упала два рази. І ось така пішохідна проблема чи не по всьому місту, розповідають жителі міста. Відповідальні за прибирання тротуарів від снігу підприємці, пояснюють комунальники. Правилами благоустрою визначено чітко, що прилегла територія до підприємства, організації становить як мінімум на ширину фасаду і до лінії бордюрного каменю. Тобто підприємець має повністю від зовнішнього фасаду прибрати цей сніг, максимально до лінії проїжджої частини. Перевірити, як підприємці дотримуються правил благоустрою, інспектори рушають у рейд. І одразу з перших проспектів міста знаходять порушника. Залишу вам припис сьогодні до кінця дня розчистити до кінця вашу прилеглу територію. Тому що в іншому випадку це є адміністративним правопорушенням, і ви можете отримати штраф. Поки продавчиня відбулася лише попередження, а її колеги намагаються і його уникнути. Побачивши інспекторів, хапають руки лопати. Дуже складно, тому що воно все замерзше. Хто змог убрати, то десь час. Потім клієнти зайшли і вже невозможно працювати. Лише за день виписали майже півсотні попереджень та більше 20 адмінпротоколів. Бувають, коли припис не виконано, або коли територія загалом не очищена зовсім. Тому і вже інспектор має скласти протокол. Або якщо припис видано, ну, там, наприклад, сьогодні і зробити його необхідно до завтра, інспектор на наступний день приходить, робить повторну перевірку і бачить, що його припис не було усунуто, він уже складає протокол про адміністративне правопорушення. Комунальники проводитимуть подібні перевірки щодня і нагадують, якщо підприємці не хочуть прибирати сніг, доведеться заплатити штраф 1700 гривень. Олена Мандалюк, Роман Івашинов, телеканал Інтер, Дніпро. 50 тисяч пачок цигарок на добу. Стільки фальсифікату виробляли у підпільному тютюновому цеху на Тернопільщині. Працювало шестеро людей, троє були безпосередньо залучені до виробництва. Під час обшуків поліція вилучила обладнання, 5 мільйонів підроблених акцизних марок, більше як 40 тисяч готових пачок, а ще 10 тонн тютюну. Загалом на 20 мільйонів гривень. Підозри фігурантам вручатимуть після того, як завершаться експертизи. Деякі документи в дії юридично прирівняли до паперових. Йдеться про електронні водійські права, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, техпаспорт та студентський квиток. Про це повідомляє прес-служба Мінцифри, посилаючись на відповідні урядові постанови. Про ціни, плани на врожай та чергові великі будівництва. Дивіться в огляді Кирила Воронка. Запровадити спецмито на імпорт усіх енергоресурсів із Росії. Таку ініціативу Верховній Раді України пропонує Комітет із питань енергетики та житлово-комунальних послуг. 4-5% хочуть встановити на імпорт дизельного пального, бензину, скрапленого газу, електроенергії та вугілля. Отримані з мита гроші пропонують спрямувати на покращення обороноздатності держави та проєкти, пов'язані з посиленням енергетичної безпеки України. 2 травня цього року міжвідомча комісія з міжнародної торгівлі ввела спецмито на імпорт автобусів, вантажних та спецавтомобілів із Білорусі у розмірі 35%. Утім, у грудні його скасували. Зміна клімату вдарить щонайменше по 5 областях України. Про це йдеться в результатах дослідження Світового банку щодо впливу зміни клімату на головні сектори економіки України. Згідно з ним вивчали 2 сценарії. Кожен передбачає глобальне підвищення температури до 2100 року. У першому варіанті при боротьбі з викидами вуглецю температура підніметься на майже 2,5 градуси по Цельсію. У другому – без достатніх заходів – на понад 4.
Також аналітики передбачають зниження врожайності ячменю, кукурудзи та соняшнику в 2030-50-х роках до майже 30%. Найбільших збитків унаслідок зміни клімату зазнають Черкаська, Херсонська, Кіровоградська, Полтавська та Вінницька області, йдеться в результатах досліджень. Два нові мости через Дніпро хочуть побудувати в Києві. Міністр інфраструктури України Олександр Кубраков попросив прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля доручити йому разом із «Укравтодором» і столичними адміністраціями спланувати та збудувати два автомобільні переїзди через річку. Перший – від столичного шосе до автодороги М-03 «Київ-Харків-Довжанський», що на ділянці Київ-Бориспіль. Другий – від вулиці Богатирської до вулиці Оноре де Бальзака. Не відкидають із варіантів і підземний тунель. Кирило Воронко, новини, телеканал «Інтер». В Україні всі області вийшли з червоної зони. За інформацією МОЗ, в державі стабілізувалися епідемічні показники. Херсонська область відповідає зеленій зоні карантину, а всі інші регіони та Київ від сьогодні – жовті. Минулої доби зафіксували 6 тисяч нових випадків захворювання на ковід, 1750 людей шпиталізували, понад 10 тисяч пацієнтів одужали. 278 людей померли від ускладнень. А от темпи вакцинації трохи знизились. Ймовірно, люди не хочуть робити щеплення перед самими святами. Вакцинувати 70% усього населення Землі – такі плани на наступний рік у Всесвітньої організації охорони здоров'я. І такого показника хочуть досягти ще до 1 липня, заявив генеральний директор Тедрос Аданом Гебрейсус. Наразі імунізували 48% населення. Це приблизно 4 мільярди людей. Усіх дорослих уже щепили в Гібралтарі. Найнижчі показники вакцинації в країнах Центральної та Південної Африки – менш ніж 1%. У Великій Британії другий день поспіль невтішні показники щодо коронавірусу. Лише напередодні зафіксували близько 140 тисяч нових випадків інфікувань. Сьогодні вже понад 180 тисяч. Такі дані фіксують всього за одну добу. Найбільше хворих наразі припадає на Англію. Водночас і для менш густонаселених частин королівства – Шотландії, Уельсу та Північної Ірландії – їхні цифри є максимальними. Попри рекордну кількість інфікованих, показник смертей залишається на такому ж рівні, як останні кілька місяців. За останню добу це 57 летальних випадків. За щеплення проти коронавірусу платитимуть громадянам Грузії. Щоправда, лише тим, кому за 50. Вакциновані навіть однією дозою зможуть отримати $65. Таке заохочення почнуть виплачувати з 1 січня. Раніше гроші від влади за імунізацію вже отримували люди віком від 60 років. Наразі в Грузії понад 30% населення пройшли повний курс вакцинації. Громадянам вводять 4 вакцини – Pfizer, CoronaVac, AstraZeneca та Sinopharm. Мільйон нових хворих за тиждень в одній лише Америці. Сполучені Штати знову накриває ковідна хвиля. Які обмеження планує запровадити Вашингтон? І чому без довідки не пустять ані в потяг, ані в автобус? Дмитро Онопченко, далі докладніше. Без довідки ані кроку. Іноземцям, які не зробили протиковідного щеплення, до США вже тепер не потрапити. Але обмеження поки що не стосувалися тих, хто вже в країні. Для внутрішніх перельотів, а тим паче для поїздок потягом чи міжміським автобусом, і досі не треба ані тестів, ані доказів імунізації. Але Білий Дім і тут готує нововведення. Планує змусити американців вакцинуватися і для переміщень в самій Америці. Президент Байден зізнався пресі, що схильний підписати такий указ, щойно отримує рекомендації від експертної ради при Білому домі. А це означає, влада готує громадську думку до того, що обмеження таки запровадять. І без довідки про вакцинацію скоро в аеропортах не видаватимуть посадкового, а в поїздах довідки перевірятимуть разом із квитками. Необхідність закрутити гайки пояснюють тим, що епідемічна ситуація різко загострилася. За останні тиждень дійсно показники такі, як були тільки на початку пандемії. Понад 250 тисяч випадків зараження щодня. Лікарі тепер відверто кажуть, січень буде надскладним для Америки. Проблема ще й у тому, що лікарі помилилися в своїх прогнозах. Минулого тижня бадьоро відрапортували, омікрон домінує у Сполучених Штатах, він витіснив дельту. Заражені новим штамом одужують легше, тому, мовляв, країна виходить з піке. А ось тепер заднім числом відкоригували статистику. З'ясували, що омікрон має лише кожен п'ятий хворий, а дельта й досі домінує – дві третини заражень. Саме цим різновидом.
ще непокоїть той факт, що масово почали заражатися малюки. Пам'ятаєте, на початку епідемії нам говорили, діти не хворіють. Ну і ось вам свіжа американська статистика. Кількість госпіталізацій неповнолітніх із ковідом за тиждень зросла вдвічі. У лікарні забирають 300 щодоби. І прогноз, що після нового року якраз буде пік. Адже у різдвяні і новорічні свята діти не сидять вдома і багато з усіма спілкуються. А далі всі повернуться у школи, і от саме тоді медики очікують сплеску. І побоюються, що у дитячих відділеннях лікарень доведеться ставити додаткові ліжка. Водночас про будь-який новий локдаун і мови не може бути. Країна так тяжко перенесла минуле, що такий крок влади люди вже не сприймуть. Але ситуація така, що до нових обмежень вдатися доведеться, і американці будуть змушені із ними змиритися. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Швидкоплинне мистецтво на піску можна побачити в Китаї. Один із тамтешніх художників використовує пляж як полотно для своїх робіт. Щоправда, такі малюнки швидко змиває море. Для чого ж тоді він їх створює, знає Вікторія Парфенюк. Щойно вода дістанеться берега, цих візерунків не стане. Попри таку швидкоплинність його мистецтва, Дерек знову і знову створює картини на піску. Сьогодні він має лише 3 години, щоб розписати цей пляж, а потім... Приплив забере мої малюнки вже зовсім скоро. Ніщо не існує вічно, добре воно чи погане. Захований від людських очей пляж Сайкунг розташований неподалік від Гонконгу. Саме сюди Дерек утікає від метушні мегаполіса. Цей пляж перетворився для художника на справжнє полотно, на якому він створює велетенські картини. Побачивши фотографії моїх робіт, люди кажуть, о, в Гонконгу такий красивий пляж, хоча ніколи тут не були. А це місце геть поряд, приблизно година пішої прогулянки. Для Гонконгу це справді поряд, тут багато пейзажів, якими люди можуть насолоджуватися. Саме природа – головний елемент у роботах Дерека. Візерунки на пляжі – це його варіант, приток гірських вигинів та інших елементів довкола. Спочатку все зображає на аркуші паперу, а потім переносить на пісок. Щоб створити такі масштабні малюнки, художник використовує лише дерев'яну жердину та садові граблі. Завершивши свій витвір, Дерек фотографує його з дрона. Тож у кадр потрапляють і місцеві мешканці пляжу – буйволи, собаки та чайки. Спочатку малюнки на піску були втечею від роботи та міського життя для Дерека. Та за ті 10 років, що він малює, Гонконг значно розширився, а отже й втратив частину зеленого ландшафту. Тож тепер через своє мистецтво Дерек сподівається передати застереження. Природні пейзажі потрібно захищати від міської забудови. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Податки з ютуберів почнуть стягувати в Туреччині. Закон набуде чинності вже з 1 січня. Відтак, автори онлайн-контенту виплачуватимуть 15% податку від своїх прибутків. Щоправда, платитимуть лише ті, хто протягом року заробить понад 70 тисяч доларів. Аби влада могла відстежувати прибуток, ютуберам потрібно відкрити рахунок в одному із банків Туреччини. У разі невиконання вимог закону оштрафують та обмежать трафік. За даними турецького управління доходів, у 2020 році майже 14 тисяч місцевих користувачів сумарно заробили понад 300 мільйонів доларів. Однорукого лапароскопічного робота випробували на людях в Китаї. Дослідження провели науковці Пекінської академічної клініки «Дружба». Лапароскопія – це сучасний метод хірургії, за допомогою якого операції на внутрішніх органах проводять через невеликі розрізи. Переваги такого способу – в меншій площі проникнення в тканини. Завдяки роботу медикам вдалося зробити маленький розріз пацієнту та видалити жовчний міхур. Такий хірургічний винахід китайської розробки має унікальну конструкцію з однією рукою, відрізняється гнучкістю та простотою в експлуатації. Самокеровану вантажівку успішно випробували в США. Експеримент провели в американському штаті Аризона. Там уперше в світі вантажівка без водія і без дистанційного керування проїхала загальними дорогами. Фура подолала близько 130 кілометрів за 80 хвилин. Автомобіль успішно проїжджав перехрестя, з'їзди, за необхідності змінював смугу. Розробкою автономного трака займалися 1,5 року. Завдяки такому винаходу планують полегшити логістику доставок по всьому світу. Та коли саме з'являться автономні фури на дорогах, наразі невідомо.
І на цьому в мене поки що все. Наступна наша зустріч буде о 17:40. Дякую, що ви з нами, і гарного вам дня.